Вибух на хімічному заводі у Туреччині. Інцидент стався на підприємстві з виробництва азоту у західній провінції Кутахья. Постраждав один працівник, у нього легкі травми. Здетонували випари у вентиляційному каналі сховища аміаку. Небо повили клуби густого жовтого диму. Минулося без жертв. За повідомленнями влади, вміст шкідливих речовин у повітрі не перевищує норми.